Пігментні плями, сухість та висипання. Літня спека, мінімум вологи і сонце, стаючи випробуванням для шкіри. Для збереження свіжості і молодості обличчя варто подбати про його захист, кажуть спеціалісти. А от як доглядати за шкірою влітку – у нашому наступному сюжеті. Із проблемами зі шкірою влітку знайома дніпрянка Валерія Майна. Каже, на сонці шкіра стає сухою. На додачу ще й висипання з'являються через носіння масок. Піт, який активно утворюється під маскою, сідає на шкірі, закупорюючи пори. Вирішити проблему допоміг особливий догляд. Кожне літо я починаю активно, усилено користуватися увлажняючими средствами, тому що це допомагає убрати сухость в кожі, вона там не шелушиться, нічого такого не відбувається з нею, плюс стягнутість убирає. Ну і, звісно, же каждый день, особенно летом, в жару, когда кожа очень сильно еще и жирнится, нужно пользоваться матирующими салфетками. Влітку шкіра потребує особливого догляду, кажуть спеціалісти. Окрім довкілля, на шкіру шкідливо впливають ще й ультрафіолетові промені. Тому перед виходом з дому треба наносити на обличчя креми з сонцезахисним фактором не менше 50. Особливість літнього виходу заключається в тому, що вам необхідно дважды в день умиватися, дважды в день протирать кожу тоником. Если среди дня вы видите на своей коже жирный блеск, обязательно промакивайте его одноразовыми салфетками. Ни в коем случае не тереть лишний раз и не трогать кожу грязными руками. А тим, хто полюбляє влітку макіяж, не варто зловживати тональним кремом і пудрою, радить візажистка Ангеліна Холодна. Щільний тональний крем слід замінити на легкий, на водній основі. Обращайте увагу на тональний крем, де в составі буде на першому місці water, вода. Тобто це значить, що він більш легкий, більш флюїдний. На баночці буде написано «Hydratation», високий SPF, це теж добре для літа. Тож, аби влітку шкіра залишалася здоровою, користуйтеся щодня захисним кремом, пийте не менше 2 літрів рідини та менше перебувайте під відкритими сонячними променями. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».